Люди знають, що Радикальна партія – це голос народу, голос правди і голос справедливості у Раді. Саме тому я хочу зачитати вам рядки з листів пошти сільських вістей. Голос українських громадян. Валентин Булах з міста Чернігова пише про те, що грабіж триває. Корупція в Україні досягла крайніх меж. Кримінальна буржуазія втратила будь-який розсуд і міру. Шахраї, здирники винайшли черговий спосіб грабувати беззахисний люд. Верховоди комунальних контор виставляють людям у платіжках неіснуючі борги. Це не тільки грабіж, а й безчестя, наклепництво. Зазнав такої наруги і я, пише Валентин Булах. Місцева енергетична контора вимагає сплатити брехливий борг. Завжди сплачував усі комунальні платежі своєчасно і до копійки, економлячи на харчах і ліках, не кажучи вже про взуття та одяг. І раптом опинився у боржниках. Грабували населення за попереднього президента і за нинішнього продовжують. Отакі гіркі слова мого земляка із Чернігова Валентина Булаха. Григорій Третяк із села Тарасівка Оржицького району на Полтавщині пише: «Підтримую рішення скоротити штат працівників адміністрації до мінімуму. Це саме потрібно зробити також в усіх обласних та районних адміністраціях, прокуратурі і парламенті. Наша країна найбідніша в Європі. То хіба ми можемо дозволити собі величезний штат державних посадовців із надвисокими зарплатами?» Однозначно ні, стверджує Григорій Третяк із Полтавщини і переконаний, що його позицію поділяють усі українські громадяни. Олексій Передерій, село Мала Білозерка Василівського району Запорізької області, повідомляє, як справедливо пишуть читачі, виборців об'єднує одне – вимагаємо справедливих реформ. Але від кого? Від якого контингенту нового парламенту? Оцих, що давно сформувались під реваншистським брендом позаблоковості? Геть від НАТО? Їм авансом уже аплодує кривава кремлівська влада. А що можуть пересічні виборці протиставити зрадникам, які знову прагнуть посісти місце в парламенті? Треба прийти на дільниці і зробити правильний вибір. По совісті, а не за гречку, пише Олексій Передерій із Запоріжщини. Радикальна партія в новому парламенті – це голос українців, це голос справедливості, це голос правди. За українців боремося, не віддамо майбутнє країни, не віддамо землю, не віддамо українську мову і душу.